Привіт, мої дорогі глядачі! Радий вітати вас на каналі Давня історія України. Шепіт давнини. Якщо ви вперше на цьому каналі, підпишіться прямо зараз і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Кожного тижня ми разом відкриваємо справжні, реальні, приголомшливі історії нашої великої землі. Також буду щиро вдячний за вашу вподобайку. Це маленька дія, яка дуже допомагає каналу рости і розповідати нові історії. І обов'язково напишіть у коментарях, хто ви, з якого міста чи країни дивитесь це відео прямо зараз, і яка у вас година. Мені завжди дуже цікаво знати, де знаходяться мої глядачі. Сьогодні я розповім вам про людину, яка зробила неможливе, про людину, яка народилась рабом і стала царем, яка підняла повстання і захопила ціле царство, яка змусила найсильніших людей свого часу тремтіти від страху і шукати допомоги у далеких союзників. І найголовніше – це не вигадана історія, це не легенда, це реальна людина, про яку свідчить справжній кам'яний напис, знайдений на землях України. Напис якому більше 2000 років. Його звали Савмак, і його історія – одна з найдраматичніших і найнеймовірніших сторінок давньої України. Вмостіться зручніше. Починаємо. Щоб зрозуміти історію Савмака, потрібно спочатку зрозуміти державу, в якій він жив і яку він захопив – Боспорське царство. Без цього контексту вся подальша розповідь не буде такою вражаючою. Боспорське царство існувало на берегах Керченської протоки, там, де Азовське море зустрічається з Чорним. Столицею був Пантікапей, місто на місці сучасної Керчі в Криму. Це була грецька держава, заснована вихідцями з грецького міста Мілет ще у 7 столітті до нашої ери. Але Боспорське царство було дуже особливою грецькою державою. Воно існувало на землях, де поруч жили десятки різних народів – греки і скіфи, таври і меоти, сармати і синди. І боспорські правителі навчились майстерно балансувати між усіма цими народами, використовуючи дипломатію, торгівлю і шлюбні союзи. До 2 століття до нашої ери Боспорське царство було одним з найбагатших держав усього Причорномор'я. Його головне багатство – зерно. Родючі землі Криму і Приазов'я давали колосальні врожаї. Це зерно везли кораблями до грецьких міст Середземномор'я і продавали за золото. Самі Афіни, найбільше і найвпливовіше грецьке місто, залежали від боспорського зерна. Але всередині цього багатого і зовні благополучного царства вирували глибокі суперечності. І одна з них – становище рабів і залежних народів одного дня вибухне з нищівною силою. Хто такий Савмак? Звідки він? Яке його походження? Давні джерела дають нам обмежену, але надзвичайно цінну інформацію. Декрет – офіційний кам'яний напис, знайдений в Херсонесі і датований приблизно 107 роком до нашої ери, називає Савмака рабом, вихованим при Боспорському дворі. Це означає кілька важливих речей. По-перше, Савмак виріс при царському дворі, не на полях і не в копальнях, де рабська праця була виснажливою і знеособленою, а безпосередньо при правителях Боспору. Це означає, що він бачив, як функціонує влада зсередини, знав придворні інтриги, розумів механізми управління державою. По-друге, він був достатньо близький до царської родини, щоб стати частиною повстання, яке змінило долю цілого царства. Це не випадкова людина з натовпу, це людина, яка мала зв'язки, довіру і, можливо, особисті стосунки з тими, хто вирішував долі людей. Яке племінне походження Савмака? Питання, яке вчені досі обговорюють.
Найбільш поширена думка – він був скіфського або сарматського походження. Можливо, він був сином знатного скіфського або сарматського вождя, якого захопили в полон і перетворили на раба при Боспорському дворі. Це пояснювало б його особливий статус. Він був рабом, але рабом благородного походження. Уявіть цю ситуацію. Молода людина знатного степового роду, вільна кров кочовиків тече у її жилах. Предки були вождями і воїнами, вільними людьми вільного степу. А вона – раб, при чужому дворі, змушена коритись людям, яких її предки вважали б рівними або навіть нижчими за себе. Що відчуває така людина? Приниження, безумовно, але і щось інше – спостережливість, терпіння і постійне усвідомлення несправедливості власного становища. Савмак виростав при Боспорському дворі і вчився. Він бачив все, розумів все, знав, хто реально тримає владу, хто лише робить вигляд, знав, де слабкі місця цієї держави, знав, хто невдоволений і чому, знав, хто готовий до змін. І він чекав. Бо великі справи вимагають терпіння. Момент обов'язково прийде, потрібно лише бути готовим, коли він настане. Цей момент настав у 107 році до нашої ери, і Савмак його не пропустив. 107 рік до нашої ери. Боспорське царство переживає глибоку кризу. І щоб зрозуміти, чому повстання Савмака стало можливим, потрібно зрозуміти цю кризу. Правлячою династією Боспору були спартокіди. Вони правили вже кілька сотень років і за цей час встигли створити дуже складну систему влади, яка трималась на балансі між різними групами інтересів. Грецькі городяни, місцева знать, скіфська і сарматська, торгові класи, армія, раби і залежні селяни. Поки ця система працювала, держава процвітала. Але наприкінці другого століття до нашої ери рівновага порушилась. Зовнішній тиск зростав. Сарматські племена все активніше претендували на вплив у Причорномор'ї. Внутрішня напруга накопичувалась між грецькою аристократією і місцевими народами, між вільними і залежними, між багатими і бідними. Цар Перісад V, останній правитель з династії Спартокідів, опинився у дуже складній ситуації. З одного боку тиск сарматів і понтійського царя Мітрідата VI, який прагнув поширити свій вплив на Боспор, з іншого – наростаюче невдоволення всередині країни. Він шукав виходу і зробив вибір, який став для нього фатальним. Перісад V вирішив передати владу над Боспорським царством Мітрідату VI, царю Понту, потужної держави на берегах Чорного моря в Малій Азії. Це була спроба знайти потужного захисника і союзника, який міг би стабілізувати ситуацію. Але для значної частини населення Боспору, особливо для скіфів, сарматів та інших степових народів, які жили на землях царства, ця передача влади означала щось зовсім інше. Це означало, що їхні землі переходять під владу чужинця, що нова влада буде ще жорсткішою і ще більш орієнтованою на грецькі і малоазійські інтереси, що їхнє становище ще погіршиться. І серед цих невдоволених раб на ім'я Савмак. Людина, яка давно чекала свого моменту, людина, яка знала, як функціонує ця держава зсередини, людина, яка мала зв'язки серед тих, хто теж хотів змін. Момент настав, і Савмак діяв. Повстання вибухнуло швидко і нищівно. Савмак підняв рабів і залежне населення. До нього приєднались скіфські і місцеві воїни, які теж були невдоволені. Разом вони становили значну силу. Що конкретно сталося у 107 році до нашої ери?
Давні джерела не дають нам повної картини. Але декрет з Херсонесу і окремі згадки в античних авторів дозволяють відновити загальну картину подій. Повстання Савмака було не просто стихійним бунтом рабів, це була організована і добре скоординована акція. Хтось планував, хтось координував, хтось забезпечував зброєю і підтримкою. І все вказує на те, що Савмак був у центрі цього планування. Перісад V, цар, якому вже набридло правити, і який готувався передати владу Мітридату, був убитий. Деякі джерела говорять, що Савмак особисто причетний до його смерті. Інші, що це зробили його прибічники під час повстання. Але результат однаковий – боспорський цар загинув. І тоді стався момент, якого ніхто не очікував. Савмак, колишній раб, проголосив себе царем Боспорського царства. Він зайняв царський трон. Він почав правити державою. Вдумайтесь у це. Людина, яка народилась рабом, яка виросла при чужому дворі у підневільному становищі, яка не мала ні законних прав на владу, ні царської крові, ні офіційного визнання, раптом стала правителем одного з найбагатших і найвпливовіших царств Причорномор'я. Це неймовірно. Але це сталося. Як довго тривало правління Савмака, точно невідомо. Декрет з Херсонесу датований приблизно тим самим роком, що і повстання, тобто 107-й рік до нашої ери. Це означає, що повстання і його придушення відбулись відносно швидко, протягом кількох місяців або максимум року-двох. Але навіть якщо Савмак правив лише кілька місяців, це вже неймовірно. Раб на троні найбагатшого царства Причорномор'я, колишній невільник, що приймає послів і командує армією, людина без роду, без племені, за офіційними законами тієї епохи, і раптом цар. Що він робив як правитель? Ми не знаємо деталей, але можна здогадуватись. Він, напевно, спирався на тих, хто підтримав його повстання, на скіфів, на залежних і поневолених людей, на всіх, хто був невдоволений старим порядком. Він, напевно, намагався закріпити свою владу і отримати визнання. Але зовнішні сили вже рухались проти нього, і вони були значно могутнішими, ніж Савмак міг протистояти. Перш ніж розповідати про кінець Савмака, зупинимось на надзвичайно важливому артефакті. На тому самому декреті з Херсонесу, який є головним документальним свідченням цих подій. Херсонес – це велике грецьке місто на берегах Криму поблизу сучасного Севастополя. Місто, яке існувало кілька сотень років і залишило після себе чудово збережені руїни, які сьогодні є об'єктом ЮНЕСКО. Саме в Херсонесі було знайдено мармурову плиту з написом «Офіційний декрет», яким місто вшановувало свого рятівника. Цей рятівник – Діофант, полководець царя Мітридата VI, який прийшов на допомогу Херсонесу під час повстання Савмака. У цьому декреті є рядки, які прямо згадують Савмака. Він названий рабом, вихованим Перісадом. Сказано, що він підняв повстання і вбив свого господаря, і що Діофант переміг його і захопив. Це унікальний документ. Більшість відомостей про давні повстання і їхніх лідерів дійшла до нас у переказах і літературних творах, де важко відрізнити правду від домислів. Але тут офіційний сучасний документ. Мармур і слова, вирізані людьми, які самі були учасниками цих подій або жили одразу після них. Цей декрет зберігається в музеї, його можна побачити, доторкнутись до каменю, якому більше 2000 років. Декрет, написаний грецькою мовою, звичайно, адже Херсонес був грецьким містом. Він починається традиційними для грецьких декретів словами «рішення Ради і народу». Потім перераховує заслуги Діофанта перед містом,
І серед цих заслуг придушення повстання Савмака і відновлення влади Мітридата над Боспором. Цікаво, що декрет написаний з точки зору переможців. Для авторів декрету Савмак – злочинець і бунтівник, людина, яка порушила встановлений порядок, яка вбила свого господаря, що за законами тієї епохи було одним з найтяжчих злочинів. Але ми сьогодні можемо дивитись на ці події інакше. Ми можемо бачити в Савмаку не злочинця, а людину, яка повстала проти несправедливості, яка відмовилась прийняти своє рабське становище як незмінне, яка зробила неможливе і на короткий час досягла свободи і влади. Хто з вас бачить у Савмаку героя, а хто – злочинця? Напишіть у коментарях, мені дуже цікава ваша думка. Проти Савмака виступив Діофант, один з найкращих полководців свого часу, людина, яка заслуговує окремої розповіді. Діофант був стратегом, воєначальником царя Мітридата VI Понтійського. Мітридат VI – це одна з найвидатніших і найколоритніших постатей давнього світу. Цар невеликої, але амбітної держави Понт на берегах Чорного моря в Малій Азії. Людина, яка десятиліттями протистояла Риму і кілька разів ставила його на межу поразки. Людина, яка, за переказами, щодня приймав малі дози отрути, щоб виробити імунітет, боячись бути отруєним ворогами. Мітридат давно прагнув встановити контроль над Боспорським царством. Воно було надто багатим і надто стратегічно важливим, щоб залишити його без уваги. І ось нагода. Перісад V передає йому владу. Але тут вибухає повстання Савмака, яке ламає всі плани. Мітридат відправляє Діофанта з армією. Задача – придушити повстання, відновити порядок і закріпити владу Понту над Боспором. Діофант прибув до Причорномор'я не вперше. До повстання Савмака він вже проводив тут кілька успішних кампаній. Воював зі скіфами, захищав Херсонес від нападів. Тому він знав цей регіон, знав місцеві народи і знав, як тут воювати. Декрет з Херсонесу дає нам певні деталі кампанії Діофанта проти Савмака. Він висадився з моря, тобто прийшов зі сторони Чорного моря зі своїм флотом і армією. Він рухався до Пантікапею, столиці Боспорського царства. Савмак намагався організувати оборону, але сили були нерівні. Армія Мітридата була добре навчена, добре озброєна і мала значну чисельну перевагу. А сили Савмака, повстанці, раби і скіфські воїни, при всій своїй хоробрості не могли протистояти регулярній армії. Пантікапей впав. Савмак був захоплений живим. Декрет говорить, що Діофант захопив його і відправив до Мітридата. Що сталося з Савмаком потім, джерела мовчать. Найімовірніше його стратили. Але точних відомостей про його долю ми не маємо. Повстання було придушено, порядок відновлено. Мітридат отримав контроль над Боспором, а Діофант отримав золотий вінок і вдячність Херсонесу. Давайте тепер поговоримо про те, що означало повстання Савмака в контексті своєї епохи. Чому воно було таким значущим і чому про нього варто знати? По-перше, це одне з небагатьох великих рабських повстань давнини, про яке ми маємо документальні свідчення. Більшість повстань рабів у давньому світі залишились без жодного слова в писемних джерелах. Вони відбувались і зникали в небутті разом зі своїми учасниками. Повстання Савмака збереглось завдяки декрету з Херсонесу, завдяки каменю, якому більше 2000 років. По-друге, Савмак досяг того, чого не досягнув практично жоден інший лідер
рабського повстання в давньому світі. Він не просто підняв повстання, він захопив владу, він став царем. Нехай на короткий час, але він сидів на троні і правив державою. Це неймовірно за будь-якими мірками тієї епохи. По-третє, це повстання відбулось на нашій землі, на землях сучасної України, у Криму, на берегах Азовського і Чорного морів. Це наша історія. Це відбувалось тут, серед тих самих пейзажів, тих самих берегів, тих самих гір. Що сталося з Боспорським царством після придушення повстання? Це теж цікава і важлива частина нашої розповіді. Мітридат VI отримав контроль над Боспором і включив його до своєї держави. Для самого Мітридата Боспор став важливою базою, джерелом зерна, солдатів і ресурсів у його тривалій боротьбі проти Риму. Так звані Мітридатові війни, серія конфліктів між Понтом і Римом, тривали десятиліттями і увійшли до числа найбільших воєн давнини. Але зрештою Рим переміг. Мітридат був розбитий великим римським полководцем Помпеєм. Він втік і знайшов притулок саме на Боспорі. Там, у Пантікапеї, він провів останні роки свого життя і там загинув. За одними джерелами вбитий своїм сином, за іншими наклав на себе руки. Після смерті Мітридата Боспорське царство стало залежним від Риму. Воно продовжувало існувати, але вже як напівзалежна держава під римським протекторатом. Боспорські царі правили, але вже не так незалежно, як раніше. Царство проіснувало ще кілька сотень років, аж до 3-4 століть нашої ери, коли остаточно занепало під ударами готів і гунів. Раз вже ми заговорили про Мітридата, давайте зупинимось на цій надзвичайно цікавій постаті докладніше, бо він безпосередньо пов'язаний з нашою землею і з долею Савмака. Мітридат VI Євпатор, цар Понту. Це одна з найколоритніших постатей давнього світу. Він правив з приблизно 120 по 63 рік до нашої ери, тобто понад 50 років. За цей час він перетворив невелике царство на Чорноморському узбережжі Малої Азії на справжню середземноморську державу. Мітридат мріяв створити велику державу, яка об'єднає всі народи Причорномор'я – греків і скіфів, боспорців і фракійців, понтійців і вірменів. Він говорив 22 мовами за переказами. Він приймав послів від десятків народів. Він тричі воював проти Риму і двічі ставив Рим в дуже скрутне становище. Він знищив цілі римські армії. Він захопив більшу частину Малої Азії. Він змушував найкращих римських полководців з поту виривати перемогу. Саме цей Мітридат отримав Боспорське царство після придушення повстання Савмака. І саме на Боспорі, на нашій землі, завершилась його неймовірна і трагічна історія. Дорогі глядачі, я хочу зупинитись і поговорити про те, що ця давня історія означає для нас сьогодні. Савмак – це людина, яка відмовилась приймати несправедливість як незмінний факт, яка не змирилась зі своїм становищем, яка піднялась і зробила те, що всі навколо вважали неможливим. Чи вдалося йому? За мірками свого часу – ні. Його повстання було придушено. Він загинув або провів решту життя в полоні. Держава, яку він захопив, перейшла до інших рук. Але є інша міра успіху. Через 2000 років ми знаємо його ім'я. Ми розповідаємо його історію. Ми пам'ятаємо, що на нашій землі жила людина, яка відмовилась коритись несправедливості, яка у найнесприятливіших обставинах знайшла в собі сили діяти. Наша земля завжди народжувала таких людей. Людей,
які не приймали чуже панування над своєю землею і своїм народом. Кімерійці, які тікали, але не скорювались. І Данфірс, який відмовився коритись Дарію. Тіргатао, яка перемогла ціле царство. І Савмак, раб, який став царем. Це все наша кров, наш дух, наша земля. Дорогі глядачі, ми дійшли до кінця нашої сьогоднішньої подорожі. Ми познайомились з Савмаком, рабом, який підняв повстання і захопив Боспорське царство на землях сучасної України у 107 році до нашої ери. Це реальна людина, підтверджена реальним кам'яним написом, декретом з Херсонесу, якому більше 2000 років. Людина, яка зробила неможливе, яка народилась рабом і стала царем, яка відмовилась приймати несправедливість і діяла. Ми не знаємо, як закінчилось його життя. Ми не знаємо, де його поховали і чи поховали взагалі. Але ми знаємо його ім'я. І сьогодні, через 2000 ми повертаємо цьому імені пам'ять, яку воно заслуговує. Савмак – частина нашої спадщини, частина тієї великої і складної історії вільних людей на вільній землі, яку ми разом відкриваємо на цьому каналі. Якщо ця розповідь вас вразила, будь ласка, поставте вподобайку. Це дуже важливо для розвитку каналу. Поділіться цим відео з друзями і рідними. Нехай більше українців знають про Савмака і про велич нашої давньої землі. Підпишіться на канал «Давня історія України» «Шепіт давнини», якщо ще не підписані. Попереду ще багато неймовірних і абсолютно реальних історій нашої великої землі. І обов'язково напишіть у коментарях, з якого ви міста чи країни, яка у вас зараз година, що вас найбільше вразило в історії Савмака. Може, я щось упустив, або хочете щось додати? Буду дуже радий почути вашу думку. До зустрічі у наступному відео. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!